Так. У якому місці ставити ЕППС, в якому місці ставити екструдований пінополістирол в пірожку відкритого вимощення? І як визначити, чи взагалі потрібен ЕППС у вимощенні місто Вінниця? ППС не вкладається просто так, от нічого робити. Тільки що, якщо ви хочете підтримати виробника або продавця, ділера цього матеріалу там і так далі. Ось, є таке поняття, як глибина промерзання в вашому регіоні. Ось ви заходите, дивитесь, звідки цю інформацію можна взяти. Або це геологія, котру ви повинні були замовити при будівництві, там пишеться, яка глибина промерзання в вашому місці для ваших ґрунтів. Наприклад, там 1 метр. Далі норми кажуть, що глибина залягання фундамента повинна бути нижче на 10 см, ніж глибина промерзання. Тобто глибина фундамента на 1,10 м. Це зветься звичайне залягання фундамента. При такому заляганні фундаменту утеплення вимощення не потрібне взагалі. Тому що фундамент спирається на ґрунт, котрий має завжди плюсову температуру. Там немає ніяких морозного здимання, тому фундамент стоїть і ви робите звичайне вимощення. А от якщо ви робите заглиблення фундамента вище нижньої границі промерзання, наприклад, копаєте траншею 40 см, 50 см, тобто це зветься фундамент мілкого залягання, да, малого залягання, дрібного залягання, як краще сказати, я дізнаюсь пізніше. Ось. І в такому випадку потрібно утеплення цокольної частини і обов'язково утеплення вимощення, тому що в такому випадку ми з вами зменшуємо глибину промерзання. Я його називаю остаточне промерзання. Як сказати українською? Остаточне промерзання. Залишкове промерзання. Знову, такого поняття в будівельній науці ще нема. Його я теж ввів декілька років тому, його трошки підхопили. Ну, взагалі-то Олександр Васильович багато термінів повводив, таких як інерційний будинок, залишкове промерзання, баластовий простір там і так далі. Ну, нічого не зробиш, такий я по життю. Тобто тут виходить так, що промерзання тут ось так, а тут воно починає підійматися, тому що оце і є залишкове промерзання після утеплення вимощення. І ми з вами це згідно нормативів, тому що норми кажуть, або ви закладаєте фундамент нижчі глибини промерзання, або ви приймаєте міри боротьби з морозним здибанням. Одна із таких мір – це утеплення вимощення. Все це по нормативу. І тоді ви робите утеплене вимощення. Зрозуміло? Так, відповів.